бруси зверху, вони кріпиться така от розпорка. Для чого вона? По-перше, вона не дає ґрунту суватися, на неї можна монтувати антидроновий захист. Антидронний захист, маскування, по суті, піхотинець, який буде тут пересуватись, з повітря його не буде видно, що дуже актуально зараз. Траншея протидіє просто просуванню ворогу в нашу сторону. Тобто техніка колісна, гусенична, відповідно, за допомогою цього танкового протитанкового рова не зможе пройти. Дуже-дуже наша така от нехороша, скажімо, питання по траншеям. Це болото, вода його на дні нашого окопа. Ну, тепер вже, от бачите, такого не буде, тут буде сухо. При будь-якому арт-ураженні воно відповідно створює безпеку для входу особового складу і плюс обладнані броньованими дверима, які при необхідності зачиняються та особовий склад знаходиться в безпеці.